Вчорашні дошкільнята сьогодні відчули себе школярами. Вперше у Мукачеві для першокласників організували спільне свято. Більше тисячі першачків зібралися у парку Перемоги, щоб познайомитися із класними керівниками та однокласниками. Сьогодні підготовка до 1 вересня, до свята знань. Дітки знайомляться тут, один з одним познайомилися з класним керівником. Для дітей підготували святковий концерт, на якому мультиплікаційні герої у ігровій формі розповідали про правила поведінки у школі і нагадали, що основним завданням кожного школяра є сумлінне та старанне навчання. Поважайте один одного, любіть завжди другу. Допомагайте один одному. Учитися. Я вчитись. А ще? Писати. Хочемо навчитися читати. У святковий день для дітей підготували танцювальні виступи та фотозони. У рамках нової української школи кожен навчальний заклад організував для своїх першокласників ігрові зони, де діти мали можливість творити, розважатися та спілкуватися. Думки присутніх на святі щодо нового формату проведення 1 вересня розділилися. Одні кажуть, що так веселіше, дехто має зауваження щодо організації свята. Народу уйма. Як добре, що ми не пішли, бо діти б не видержали. В любом случае, не представляю себе, какой это стресс или страх для самых маленьких потеряться в такой огромной толпе. То можна було зробити в центрі міста, там, думаю, було б символічніше і помпезніше. Просто треба думати за людей. Свято дуже подобається, але трошки важко, тому що дуже багато. Задум дуже хороший, але дуже багато є ще недопрацьовано. Примітно, що через незвичний формат проведення 1 вересня дітям дозволили одягтися довільно. Шкільну форму вирішили приберегти до 3 вересня. Нас повідомила вчителька наша, що можна сьогодні довільна форма, а вже в понеділок повинна бути біла рубашка і темно-сині брюки. Через те, що 1 вересня цього року припадає на суботу, більшість шкіл перенесли урочисту частину на понеділок 3 вересня. А сьогодні діти ще можуть розважатися і готуватися до першого дня у школі.